Запальні народні танці та конкурс співаків, який зібрав оперних виконавців із різних куточків світу. Були у Львові інші дуже цікаві події. Чим запам'ятався тиждень, дивіться у нашій традиційній рубриці «Культурний блог радить». Їхні танці підкорюють чи не увесь світ. Гопачок, подоляночка, повзунець. Сотня найсильніших та найбільш артистичних танцівників із легендарного ансамблю імені Павла Вірського цього тижня запалили і сцену львівської опери. Дають в око і яскраві костюми, створені за стародавніми ескізами. Вони, кажуть артисти, розповідають про українські регіони. Я танцюю в центральній Україні. От, це мій костюм, це моя сорочка, шаровари зелені. От. Так що можете мене впізнати по зелених шароварах. Від публіки ми завжди очікуємо тільки овації. От. І надіємося, що ми її не підведемо. Вони поєднують звичайний український танець, додаючи нотки сучасності. За шпагатами, стрибками, дотягнутими носками та усмішками завжди слідкує Олександр Омецінський. Каже, для львівської публіки підготували деякі сюрпризи. Якщо я не помиляюсь, Веселкова Бартка сьогодні буде відкривати друге відділення. Львів цієї постановки не бачив. Ансамбль Вірського завітав у рамках свого всеукраїнського турне, тому після Львова учасники поїдуть і в інші регіони. Повернення після 10-річної паузи. У Львові розпочався міжнародний конкурс оперних співаків імені Соломії Крушельницької. З'їхалися на нього виконавці із цілого світу. Загалом понад півсотні учасників. Що цікаво, у програмі обов'язково кожен має виконати не лише світову класику, а й арії українських композиторів. Коли я побачила анонс, що буде конкурс імені Крушельницької, я зразу сказала собі, що треба їхати і показувати себе. Готувалася декілька місяців, адже потрібно було вивчити українські твори. Однак це не складно, адже українська і білоруська мови дуже схожі. Змагання відбуватимуться у три тури. Перший – у супроводі фортепіано, другий – куди потраплять лише 24 співаки – у супроводі оркестру, а до фіналу дійдуть лише 10 учасників. Володар гран-прі отримує 10 тисяч доларів. Для нас цей конкурс поєднує дві речі. Це поєднання є імені Соломії Крушельницької як дійсно світового імені початку 20-го століття. І щоб через Соломію Крушельницьку справді відкривати нові оперні зірки сьогоднішнього дня. Завершальний гала-концерт відбудеться 22 листопада, і завітати на нього безкоштовно зможе кожен охочий.